Вітаємо вас, шановні наші телеглядачі. В ефірі програма «Тема дня». В студії працює Ірина Гілюк. Днями жителі 5 сіл Чигиринського та Кам'янського районів перекрили рух транспорту на автошляху неподалік урочища Холодний Яр і не пропускали нікого, крім рейсових автобусів. Таким чином вони висловлювали свій спротив створенню Національного природного парку Холодний Яр, про що свідчили транспаранти у руках протестувальників. Ми записали телефоном коментар сільського голови села Хмельники Чигиринського району Володимира Ананченка. Ось що він розповів про причини протесту громад. Давайте послухаємо. У громади відсутня інформація. Попередньо ж було прийнято рішення Кам'янською радою, обласною радою, щоб не проводити ніяких дій, ніяких обговорень без представників, без погодження із громадами, яких це стосується. І це було таким поштовхом для цього, тому що люди почали підходити в сільську раду, питати інформацію. Сільська рада також ніякої інформації не володіє. Ми ініціативною групою жителі 5 сіл поїхали в адміністрацію 15 травня. Прийняв нас Віталій Володимирович, ми десь півгодини з ним балакали, але він знову ж таки не надав нам ніякої конкретної інформації. Люди бояться, тому що ніхто не надає ніяких матеріалів. Люди бояться за землі, якщо там паї межують з лісом. Деякі, виходить, паї на буді прямо. Це виходить середину національного парку. Ви ж розумієте, що тоді екологія не дозволить обробляти якимись хімікатами ці паї. Отже, Володимир Ананченко наголошує, у громади відсутня інформація. Тієї роз'яснювальної роботи, яка свого часу проводилася, виявилося недостатньо. Громада залишається сам на сам зі своїми страхами. Відтак люди бояться за свої паї. Чи не припинять їм забезпечувати дровами, чи не збудують ліси, чи не перекриють вільний доступ у Холодний Яр. Сьогодні у студії Микола Чорний, міжнародний науковий експерт з питань функціонування природно-заповідних територій і кандидат біологічних наук. Дякую, що ви з нами. Отже, пане Миколо, ви представляєте інтереси ініціаторів створення Національного природного парку «Холодний Яр». Тож, роз'ясніть нам, будь ласка, чому науковці вважають за потрібне створити такий парк? Всім доброго дня. Передусім, хотілося б подякувати телеканалу «Рось» за те, що надали таку можливість виступити для широкої аудиторії із певними поясненнями, роз'ясненнями щодо своєї позиції, позиції ініціативної групи. І коли я сьогодні буду говорити «ми», то я фактично відображаю таку консолідовану думку саме ініціаторів створення Національного природного парку «Холодний Яр». Коли ми говоримо про те, що коли порушуємо питання створення Національного природного парку, то ми передусім маємо на увазі, все ж таки, яким чином на державному рівні захистити цю територію, Холодний Яр, і таким чином ті багатства, які мають і природа, і історико-культурний, і зрештою інтереси громади, захистити в комплексі. І тому, коли ми сьогодні не розглядаємо питання, чи не бути Національним природним парком. Тому що за 4 роки роботи по створенню, роботи над створенням Національного парку, ми переконалися, що жодний із опонентів, крім нашої ідеї, крім нашого проєкту, не надав якогось альтернативного рішення. Як так зробити, аби і природа, і люди Холодного Яру мали перспективу, були збережені природа, історико-культурні пам'ятки, і щоб від цього виграли громади, які населяють цю територію. І тому, коли ми говоримо про сьогодні обговорюємо питання Національного природного парку, то ми не обговорюємо, бути чи не бути парку. З нами чи без нас, з цією владою чи з іншою владою, але він повинен бути створений. Принаймні, ми виступаємо за те, щоб на загальнодержавному рівні Холодний Яр отримав якнайвищий статус охорони. І щоб ми мали майбутнє Холодного Яру. Роз'ясніть, отже, які можливості відкриває перед Холодним Яром оцей новий статус Національного природного парку? Гарне запитання. І якраз 4 роки ми над цим і працюємо. І хотів би зразу пояснити, а хто такі ініціатори створення Національного природного парку Холодний Яр? Це науковці. Це фахівці заповідної справи,
Це люди не байдужі до того, а що там відбувається. І коли нас якимсь чином ставлять знак дорівнює між владою чи між якимись угрупуваннями політичними і ініціаторами, то кажемо, ми до жодної з цих угруповань не належимо. Це ось такі собі, як хочете, волонтери від охорони природи, які хочуть зберегти Холодний Яр і сьогодні, і щоб він функціонував і на завтра. Отже, насамперед, новий статус Холодного Яру захистить його рідкісну флору від знищення, так? Ми трішечки інакше розглядали от якраз створення Національного природного парку Холодний Яр. На відміну від класичних нацпарків, до речі. Бо ще раніше, ще 80-ті роки, планували створення природного заповідника там, на площі 4,5 тисячі гектарів. І саме ми сказали, що так не може бути. Тому що там густонаселений регіон. І не може там окремо охороняти природу. Там колосальний пласт української історії. І цю історію теж треба охороняти. Більше того, просто обмежити доступ людей неможливо. – це неможливо, бо це наша історія. Але як зробити так, щоб і природа, і історія, і люди могли мати максимальний доступ, і це все було збережено? Ось ми запропонували як альтернативний варіант абсолютної заповідності створення Національного природного парку «Холодний Яр». За рахунок чого це досягається? Ми взяли світовий досвід. Це дійсно найбільш поширений у світі, більше 300 тисяч національних природних парків існує в світі. Вони різні за формою, за конфігурацією, але це те вже напрацьоване людьми в багатьох країнах світу. Це той досвід, який ми можемо просто брати і адаптувати до своїх умов. Чим воно відрізняється від заповідника? Тим, що в Національному природному парку, а ми і саму ідею створили, що Національний природний парк Холодний Яр для природи і для людей. Таким чином, завдяки зонуванню території парку, так, ми маємо як частину території охороняти як природні комплекси, як заповідну. Частину як історико-культурну, але тут же ми повинні розвивати ту інфраструктуру, яка допоможе сюди обслуговувати тих численних туристів, які заїжджають на територію Холодного Яру, і щоб від цього ще мав прибуток і громада, тобто жителі цих навколишніх сіл, які, ну, принаймні, мають пряме відношення до Холодного Яру. Тобто, хочу внести ясність, на відміну від природного заповідника, де заборон набагато більше, так, природний національний парк набагато має лояльніші правила, так? Тобто, так, можна буде відпочивати, оглядати територію, проводити там екскурсії цієї території, крім певної зони, яка буде вважатися заповідною. Я правильно зрозуміла? Так. І можна було б навіть, якщо є карта, ми попросимо режисера вивести на екран карту. І я хотів би прямо на карті пояснити, а що ми хочемо. Отже, який відсоток становитиме оця заповідна зона? Зразу, щоб наші люди не хвилювалися, що... От коли ми глянемо на карту, то ми ще 4 роки тому, і позиція наша не змінилася, до речі, ми пропонуємо Національний природний парк Холодний Яр створити на площі трохи більше 8,5 тисяч гектарів. Причому, на відміну від тих чуток і нісенітності, які поширюють серед населення конкретного регіону, ми пропонуємо включити до складу і під керівництво адміністрації парку порядка 3050 гектарів. Ось це, якщо на карті ми дивимося, то це такою тонкою червоною лінією ця територія позначена. Це основний масив в центрі, навколо, скажімо так, Мотронницького монастиря і Отаманський парк, там 500 гектарів. А чому? Тому що вони вже мають статус, певний, досить високий рівень статус охорони, уже нині законодавством їм визначений. Але із цієї території ми десь порядка 1600-1800 гектарів хочемо зробити абсолютно заповідною, де дійсно обмежити доступ людей. Чому? Пояснюю. Всі ми зараз дуже гарно рекламуємо весняну акцію студентів Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького, які приїжджають і захищають підсніжники від виривань, від виривання, від витоптування і багато чого іншого. От. Якщо ми туди не обмежимо доступ людей, то підсніжник просто зникне. А такий підсніжник зустрічається в Криму, до якого доступу ми на сьогодні не маємо. І тільки в Холодному Яру. Більш ніде в Україні такої от цього підсніжника немає. Ми повинні його зберегти чи не повинні? Мабуть, таки повинні.
Крім того, то це ж ми маємо тільки таке красиве, наглядне, показове, а там більше 2 десятків видів рослин, 1,5 десятка видів тварин занесено до червоної книги. Які становлять цінність. Які цінність. І саме для оці території, які ми виокремили як абсолютно заповідними, а фактично вони вже мають певний статус охорони, і повинні війти до того заповідного ядра. А от хотіла ще вас уточнити, а чому саме така площа 8,5 тисячі гектарів? Тому що ми і так розуміємо, що ця площа дещо малувато для повноцінного національного природного парку. Ото десь туди більше 10-12 тисяч, було б ідеально. Тоді воно ідеально, тоді воно повноцінно функціонує. Але коли ми створювали, навіть контури ось цієї території проводили, то ми розуміли, що він ще, ми погоджували, ми з багатьма переговорили перед цим. Ми обійшли усі паї, усі розпайовані ділянки, усі приватні землі. І фактично основний масив національного парку ми запропонували сконцентрувати саме на території лісів. Тому що вони найменш, скажімо, антропогенно понівечені, вони найбільш збережені і дійсно представляють історико-культурну, природоохоронну і наукову цінність. А це основні критерії, що включати, а що не включати до складу національного природного парку. Але коли ми повернемось до нашої карти, то якраз те, що ми позначені коричневим кольором, це територія, яку ми пропонуємо залишити у нинішніх землекористувачів, тобто в лісгоспах. Угу. І ця із 8,5 тисяч – це небагато-мало, порядка 5-5,5 тисяч гектарів. І тому, коли лісівники кажуть, що ви в нас позбавите працевлаштування чи робочих місць 106 штатних одиниць, це, м'яко кажучи, неправда. А давайте послухаємо лісівників. Вони коментар на камеру нам не дали, але надіслали нам письмову інформацію. Давайте надамо їм слово. За інформацією Черкаського обласного управління лісового та мисливського господарства, станом на 2017 рік при створенні Національного природного парку у варіанті, запропонованому ініціаторами площею 8500 гектарів, призведе до скорочення робочих місць. Йдеться про 106 осіб. Розформування державного підприємства «Кам'янське лісове господарство», оскільки вилучається 44% лісового фонду підприємства. Зменшення надходжень до бюджетів всіх рівнів. Наприклад, у 2016 році ДП «Кам'янське лісове господарство сплатило 18 мільйонів 800 тисяч гривень, в тому числі до місцевого бюджету 5,5 мільйона гривень. Отже, пропозиції лісівників були враховані. І при створенні останнього варіанту мапи, ми попросимо пана режисера вивести його зараз також на телеекран, мапа номер 2, то надісланий цей останній варіант мапи вже на розгляд Міністерства екології та природних ресурсів України. І там передбачено зменшення площі з 8500 гектарів до 5400 гектарів. Так? А чому ви вважаєте, що ось таке скорочення площі є неприйнятним? Ми вважаємо, що не тільки скорочення площі, а й зміна конфігурації парку фактично не піде на користь ні людям, ні природі, ні самій ідеї. Це дискредитує ідею національного парку. Угу. Чому? Що кажуть лісники? Вони, ось тут, якщо ми згадаємо попередню карту, то ту територію, яку ми пропонуємо експлуатувати разом з лісниками на території парку, тобто вони зберігають їхні робочі місця, а ті, хто, скажімо, передаються з тої території, яка передається до складу нацпарку, там теж створюються нові робочі місця, 60-70 робочих місць, там відповідно до штату повинно бути нових створено. І, мабуть, громади повинні говорити про те, де повинен бути офіс парку, щоб їхня саме громада мала найбільший доступ до працевлаштування. А крім того, частина лісників перейде в службу охорони Національного природного парку, із тих навіть, тобто десь порядки 106, можливо, 30 змушені будуть просто перейти до штату парку. Ви бачите, вони провели свої обрахунки і цією інформацією оперують. Вони кажуть про те, що якщо ми створимо нацпарк, то там нічого не буде. Підкреслюю, там будуть нові робочі місця. Трошки скоригується функція лісників, які будуть мати статус служби, державної служби охорони. От на сьогоднішній день оці ліси, які належать Чигиринському лісгоспу, Кам'янському лісгоспу, обслуговуються відповідними лісівниками. Так. А коли це буде національний природний парк, хто обслуговуватиме ці території? Знову ж таки, повертаючись до першої карти, я хотів наголосити, що ми пропонуємо, щоб лісництво
там, де коричневим кольором визначені карти, щоб лісництва збереглися саме за лісівниками. І там вони надалі будуть господарювати. Питання ж в іншому. А чому взагалі чому виникла потреба створити національний природний парк? Тому що виникли багато небезпек для Холодного Яру. Позиція перша. Ви знаєте, що кілька разів виносилось питання концесії лісів. Що це таке? Це передача лісів, в тому числі холодноярських, у приватну власність в експлуатації. Про це знають громади чи не знають? А це серйозно розглядається на самому високому державному рівні. Ми не хочемо цього. Ми хочемо, щоб холодноярські ліси і далі залишались в загальнодержавній формі власності, в формі національного природного парку. Другий момент. Зараз я порахував, що за останні 12 років потік туристів в Холодний Яр зріс у восьмеро. Що таке дикий туризм, неорганізований туризм? Якщо хтось не знає, то раджу подивитися. Це теж нещастя. І направляти туристичні потоки, організовувати їх, це теж хтось повинен. А це повинна робити дирекція Нацпарку. Третій момент. Старожили, я розмовляв з старожилами, і це вони дійсно кажуть так, що та навіть коли була німецька окупація під час Другої світової війни, стільки лісу не рубали. Тому ми хочемо, щоб якимось чином регулювати. Тобто статус унеможливить вирубку лісів. Ліс рубали завжди. Контролювати. І щоб все-таки той ліс був і сьогодні, і завтра, і через 100 років. Зрозуміло. Ось головні аргументи, чому повинна бути саме така конфігурація Нацпарку. Що запропонували лісники? Вони кажуть, ось вам 3 тисячі гектарів, робіть з неї, що хочете. От ми це віддаємо. А все інше, всю площу, доберіть за рахунок земель запасу. Це їхні, до речі, ідеї. А, до речі, я звернула увагу, що справді із 5400 гектарів, котрі на сьогоднішній день, на основі котрих розроблено другу карту, так, 3800 становлять землі Чигиринського та Кам'янського лісгоспів, і 1500 гектарів – це землі запасу. Цитую, це землі, які не надані у власність і користування за межами населеного пункту, переважна частина яких складають яри, невдоби, земельні ділянки, поверхня яких порушена внаслідок зсувів та повеней. Ви були на цих ділянках, ви бачили їх на власні очі, вони доповнять парк чи не привнесуть ніякої цінності? Питання ось у чому. По-перше, за законом і за здоровим глуздом національний природний парк має якісь контури, чітко окреслені, а не і те, що пропонується от на другій карті, а це більше 100 клаптиків, розкиданих між розпайованими землями. Я питаю, по-перше, чи має це наукову і природоохоронну цінність? Я побував на деяких із них. Деякі заросли американським кленом, тобто абсолютно ніякої наукової природоохоронної цінності немає. Деякі можна з великою натяжкою просто взяти до нас парку, як просто полюбуватись ландшафтами холодноярськими. Але лише деякі. Але десь 80% із них підкреслюють природоохоронної історико-культурної цінності не представляють. Питання друге. Яким чином цю територію, як нею управляти оцими клаптями землі? Ну, я подивився на світовий досвід. Немає таких нацпарків у світі. Вони мають чітко окреслені межі. Максимум 2-3 кластери, і то бажано між собою зв'язане, щоб вони могли нормально функціонувати. Це буде дискредитація самої ідеї національного парку. Крім того, деякі території по ціновій карті, вони підходять безпосередньо до садиб жителів Холодного Яру. Ми наперед провокуємо конфлікти з людьми. Ми не хочемо цього. Ми завжди з самого початку виступали. От коли знову ж таки повернемось до першої нашої карти, то ми обминули усі такі суперечливі точки, усі землі, ми їх не включили. Можливо, треба було включати, але щоб все-таки створити повноцінний нацпарк, ми все це обійшли, обминули. Тому підкреслюю, можна розглядати лише окремі діляночки запропоновано. Але довключити до наших пропозицій. Мапа номер 2 ще потребує доопрацювання. На ваше переконання. Дякую. Ми запитали у заступниці начальника управління екології та природних ресурсів Людмили Довгої, які зміни відбудуться із набуттям Холодним Яром статусу національного природного парку. І її коментар далі. По-перше, це нові робочі місця. Це розвиток інфраструктури населених пунктів, це поток туристів. Відповідно, якщо зростає поток туристів, розвиваються якісь сфери послуг. Та, дійсно, допустим, 15%, 10%, 15%, 20% – різна цифра може. Це ісконно-заповідна зона, на яку може бути
встановлено обмеження для відвідування. Решта території – диференційований режим збереження природних ресурсів. Тобто є господарська зона, зона регульованої рекреації, зона стаціонарної рекреації. До кожної зони встановлюється свій природоохоронний режим і свої вимоги. На господарській зоні зберігається та господарська діяльність, яка ведеться і зараз, і ніяких обмежень, в принципі, навіть щодо проведення рубок, окрім рубок головного користування, на зазначеній території немає. Громади звернулися в свій час до обласної ради, і обласною радою було прийнято рішення щодо заборони оголошення зазначеного об'єкту природно-заповідного фонду без врахування думки відповідних громад. З того часу, в принципі, і ведеться альтернативний пошук альтернативного варіанта створення національного природного парку, який би влаштовував всіх учасників цього процесу, тобто і громади, і лісників, і ініціаторів створення. Власне, коментар пані Людмили Довгої – це швидше відповідь занепокоєній громаді. Вона роз'яснює їм, її слова мало в чому взагалі не суперечить, я б сказала, тому що сказали ви. І головне, на чому робить пані Людмила Довга акценти, що обговорення проходило не один раз, воно проходило прозоро, вона наполягала на тому, що на всіх обговореннях були представники Чигиринської та Кам'янської влади. І те, що громада на місцях недостатньо поінформована, вона вважає, що це якраз недопрацювання на місцевому рівні з боку влади. А також пані Людмила наголошує на тому, що крапку у роботі над проєктом не поставлено. Її не поставлять доти, допоки не буде враховано думки усіх. Тому надія на те, що ця карта зазнає змін, є. І, власне, хотіла запитати вас, як ви плануєте діяти з огляду на ці коментарі і ту ситуацію, яка має на сьогоднішній день місце? Я дійсно хотів ще раз ставити певні акценти щодо того, як ініціатори відносяться до влади, до громад, бо це важливо, як ми взаємодіємо. По-перше, ініціатори створення Національного природного парку «Холодний Яр» прекрасно усвідомлюють, що без підтримки влади цей парк не буде створений. І тому ми за консолідовану позицію і спільні підходи до вирішення усіх проблем з владою. Ми розуміємо, що ніяка громадська активність не може замінити державну владу і державну діяльність. І тому ми виступаємо за співпрацю. Але ми категорично проти того, аби це робилося в ультимативній формі. Ми готові працювати надалі і надалі на основі партнерства, тому що ми, як я вже сказав, волонтери від природи. Нас ніхто не наймав це робити, ні за які гроші. Це ми хочемо зберегти Холодний Яр. Як оті самі студенти, дітки, які волонтери. Приїжджають в Холодний Яр, волонтери, за свій кошт, своє здоров'я в значній мірі втрачають. Отам от в кінці зими, на початку весни, коли підсніженки цвітуть, вони їдуть і роблять цю роботу. І коли мені на деяких отаких зібраннях закидають про те, що в мене там пуп закопаний от в Холодному Яру, і тому я там повинен управляти, а ви там ніхто, бо ви не звідти, то я питаю, а хто більше добро зробив. От і дітки, які, можливо, вперше поїхали в Холодний Яр і роблять добру справу, і зберігають природу Холодного Яру. Чи ті, хто там живе, але і тільки. І навіть чаю тим дітям не запропонував. Чи можна переночувати десь там у якомусь сараї, щоб все-таки трошки комфортніші умови створити. Ось про що йдеться. І тому ми з громадами, підкреслюємо, ми ініціатори створення парку, ми вважаємо, що ми партнери громади. Ми готові йти в громади і ще раз зустрічатись, слухати їх, обговорювати. І ота лінія, де повинні пройти межі нацпарку, і як вони повинні бути потім прозоновані ці межі, ми готові, знову ж таки, говорити з місцевими громадами. Тому що ми розуміємо, що як тільки національний парк буде створений, ми хочемо мінімізувати негатив той, який буде зустрічний. І чим краще ми попрацюємо зараз, тим надалі національному парку буде легше жити і розвиватися. Я сподіваюся, що сказане вами переконає громаду, котра нещодавно виходила з акцією протесту. Власне, на одній з останніх прес-конференцій побував громадський активіст, його звуть Олексій Ющенко. Ми поцікавилися ще його думкою, тому що він вислухав на цій прес-конференції усі сторони. І давайте послухаємо, що думає він.
з приводу цієї ситуації? Про що? Я почув дві сторони. Так? Тобто я почув аргументацію фахівців природоохоронної галузі, тобто там Легоняка, того самого Лушка, Олю. Я знаю цих людей, я знаю, що вони працюють, живуть Холодним Яром. Значить, я також побачив голів сільрад, мешканців того регіону, я бачив емоції, так, з одного, з іншого боку. Також я побачив, що думки щодо створення парку немає якихось діаметральних відмінностей, так, є просто дезінформація щодо стану, взагалі, в якому перебуває так, ну, ця ініціатива. Наразі я розумію, що люди на місці, вони до кінця просто не розуміють те, що хочуть створити. Люди, які це затіяли, вони не можуть донести свою ідею, організувати спільний майданчик фаховий для обговорення даного питання, щоб кожного, щоб представники місцевих громад були представлені, щоб там були представлені науковці, юристи, щоб землевпорядні організації були представлені, щоб обласна і районна влада була представлена. І саме в режимі діалогу, в режимі такої конференції напрацювати якесь спільне бачення. Отже, за спостереженнями громадського активіста, основною причиною конфлікту є дезінформація, як наслідок непорозуміння, а все через відсутність діалогу. Власне, з того, що ви сказали, я зрозуміла, що науковці до діалогу готові, більше того, вони його прагнуть, тому що у вас є мета – створити Національний природний парк «Холодний Яр» і захистити унікальну флору на цій території. Дякую, що ви були з нами. Дякую, шановні телеглядачі, що були з нами. Сьогодні говорили про створення Національного природного парку «Холодний Яр» та про конфліктну ситуацію, яка створилася навколо цього питання. На все добре.